Пане Юрію, і давайте тепер до F-16. Ми розуміємо, що для того, щоб наші повітряні сили працювали ефективно, нам потрібна зброя, зокрема ті протиповітряні комплекси, про які ви вже згадували в нашій розмові, літаки. Скільки їх потрібно? Зокрема, є коментар радника міністра оборони України Юрія Сака, виданню «Політико», в якому він зазначає, що Київ хоче отримати 40-50 винищувачів F-16. Чому така цифра? І от, можливо, можете нам щось нове з цього плану розповісти? Бо ми знаємо, що відбулися міжнародні візити президента України, зокрема до Італії, Франції, Німеччини. Це ті країни, які мають важливий голос в міжнародній коаліції, і ті важливі країни, які можуть нам надати необхідне обладнання, необхідну техніку. Так, ці країни можуть нам надати необхідні майданчики, як для навчання пілотів, для різних підготовок, є технічної підготовки, офіцерів бойового управління, первинної підготовки пілотів і так далі, і так далі. Ці країни мають озброєння, яке, в принципі, уніфіковане для різних літаків натівських. Допустимо, що Франція має «Рафаль» та «Міраж» літак, то в Великій Британії їхній літак – це «Єврофайтер» «Тайфун», ну, плюс там ще серія F в них є, але F-16 ні там немає, але в них є озброєння, яке може бути так використовуватися з цих літаків, братись на F-16. Тому так, ці країни, такі як Німеччина, Велика Британія, Франція та інші країни Європи, вони мають потужний голос в авіаційній коаліції і зможуть, власне, прискорити, можливо, прийняття рішення доленосного для України щодо надання тих чи інших літаків. Ну, тих чи інших, говоримо зразу так про F-16. Вибачте, я вже забув основне питання, яке ви мали задати. Зокрема, щодо 40-50 F-16. Так, я вже коментував це питання, зрозумів. Юрій Сак, радник міністра, так, видання «Політико». Мова, простою мовою, ми, Україна б хотіла, як ви запиталися, отримати 40-50. Ні, нам треба більше. Нам треба більше, нам треба щонайменше 150 для того, щоб ці літаки були, замінили старий радянський парк техніки. Так, у нас бомбардувальники, штурмовики, винищувачі, це все 70-х років, це морально-фізично застаріле. Це треба все замінити на єдиний виглядовий тип літака, або ж то F-16, а можна до нього ще й F-15, бо цей важчий, більше має навантаження і так далі, більше радіус застосування. Ну, поки говоримо про F-16. Ну, це в умовах мирного часу, такої кількості літаків, як 150, буде достатньо для того, щоб захищати нашу країну з різних напрямків, на різних оперативних аеродромах, що будуть базуватися. На даний момент, чому 40-50, я просто поясню простими словами, що це приблизно там 3 ескадрилії. Ну, на сьогоднішній день, ну, ніхто там по 1-2 літаки не буде нам передавати для того, щоб вони десь там щось посилювали на тому напрямку. Авіаційна техніка, така бойова, високотехнологічна, передається підрозділами. Підрозділ – це ескадрилья. У нас це 12 літаків. На Заході це може бути більше. Не може, так воно і є, в них більше літаків, ніж 12 у складі підрозділу. Це повноцінний авіаційний підрозділ, який може виконувати певні оперативно-тактичні завдання. От тому мова йде про кілька ескадрилей на початковий час, які б могли уже працювати в українському небі, які б могли бути розосереджені на різних оперативних аеродромах. Тому що літак, ну, не буде через всю Україну летіти, щоб там з Харкова, допустимо, летіти на південь. Це довго. Тут треба оперативно реагувати. Якщо є загроза на півночі, звідти злітають, скажімо, з Миргорода, з Полтавської області, може злітати там пара літаків, відреагувати на обстановку. От російські літаки кидають авіабомби звідти, так, з північного напрямку. Злітає пара F-16, ну, їм на зустріч, і літаки вже не будуть наближатись до наших кордонів, знаючи, що в тому районі їх очікує такий сюрприз. От і все.